Привіт, а чому запізнився? Ні, я ж написав, що о 6 годині почну. Я навіть раніше трохи підключив. Так що я не запізнився, ні. А, ти про себе на 5 хвилин. А там я ж тільки підключив, так що. Ти не запізнився, все. Ой, вибач. Все нормально. Що, якраз все нормально. Якщо навіть ти ще зараз вільний, то ти навіть все нормально. Так, привіт ще всім, хто приєднався на трансляцію. Ми продовжуємо грати в Hogwarts Legacy. Коли ми до цього грали, стрім трохи перервався, тому що були справи. Так що вам зараз приємного перегляду. Запасайтесь чимось смачненьким і приємного перегляду. І ми починаємо. Так, на чому ми зупинилися? Я не пам'ятаю. Я згадав, ми там виконували завдання. Так, я впевнений, що це загублене дитя і є наступне завдання по сюжету. Так що, давайте його виконувати. Так, аж білих. Так, мапа світу. Угу. О, тут навіть швидке переміщення є, так що давайте. Скористаємось їм. Тут навіть скриня є, яку я не взяв. О, я бачу халявних 500 монет. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Aloha, Mora. Так, є. Десь тут. Так. Привіт, хто приєднався на трансляцію. А ні, це не халявних 500 монет. Так, десь. Так, а що в мене там по місцю по вільному? Спорядження. Тут вже заповнено, так що давайте. Якраз тут є крамниця, ми зараз продамо спорядження і підемо далі по сюжету. Hello, Mr. Semi.
What can I do for you? Так. What do you have for sale? What can I help you with today? Продати. I hope to see you again sometime. Що, розповідайте, як у вас вихідні пройшли? Як вихідні? You are here. Good. Трохи серіалів. О, а що ти дивишся, якщо не секрет? Поговорити. Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence Мандалор against Harlow. з першого We по need третій to speak сезон. with him. О, прикольно. А я все ніяк третій сезон не можу почати дивитися, якщо чесно. Why did he challenge that horrible man? Хоча теж хочу подивитися. Так, що ми? З нею поговорити. Are you all right? Я дивився looking пряму for трансляцію Mr. на вихідних My husband роком Рінг. Is dead. Так He що killed him. Oh, ще раз I'm подивився, як terribly булти sorry, Mrs. виступають. Bickle. Who killed your husband? Theophilus На жаль, Harlow. не додивився, як I'm Брім sure за of it. Хорайзен He's виступала, been тому що threatening було my вже husband for пізно. weeks and... Там було вже за... Oh, Вони where починали is о my 12, і я не сміг where is Archie? всидіти і пішов спати. Так, і воно що з вами з цим все гаразд. He must be around here somewhere. When did you last see him? Archie was home with his father while I was out. His satchel's missing. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Скажи, от Harlow... як якраз when my подивився, husband... треба їхати кудись know в which way Лондон, Archie там might have час gone? зручніше. Ну так, тому що там He has a little hideout in the forest south роком of here. Рінг, він He проходить never у wanders Германії, і в нас But if he плюс witnessed 1 година Harlow з doing ними. something to Тобто у his нас father, вони починали по I'm нашому afraid to часу leave. там десь, in case he я не comes back пам'ятаю, home. чи у першій годині щось таке, а у них це тільки 12-та. А We'll find з your Лондоном son, так, Mrs. там Bickle. в них Thank you. мінус 1, там What вони am I десь going to якраз о do? 10 виступали. А чого я хотів тебе спитати? А ти якраз третій сезон Мандалорса, як він, Worry, Mrs. ну, класний. Archie have gone. Не дуже вони When I як took так the letter we сказати, found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. вийшло He had been не doing гірше the другого same thing сезону, we ось are, так. providing Officer Задам Singer питання. with evidence to take down Harlow. I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. Bombarder! Він вийшов досить гарним. Ну добре. Accio! Incendio! Рухає сюжет, але трохи повільніше. Ой, знаєш, ну я сподіваюся, що тут. В чаті всі дивилися другий сон Мандалорсу, тому що мені сюжетний поворот з What did Officer Singer say Люком about the letter Скайуокером you brought her? прям зніс кришу, дах дуже. It is a shame that Тому що я hypocrites не cannot speak. очікував такого повороту Your friend сюжету. Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. Треба було до цього сказати, що буде спойлер, якщо після про запису дивитися. І ще не дивися Мандалорця. Треба This було must так. be little Revelio. Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Archie Bickle! He would not have done this to his А own ти цю hideout. Someone came here книгу looking for him. Боба Фета дивився? Revelio may be our only hope of finding out which way he went. Що треба зробити? Відстежити Арчі за допомогою Рівеліо. Archie's footprints. He went this way. Ні. Ну, можеш подивитися. Я тобі. Ну, він.
як так сказати, він доповнює всесвіт Мандалорця, але він, знаєш, як з іншої сторони показує. Але там, ну, звісно, що це вся історія про Бобу Фета. Що цікаво, можеш подивитися. Ну, не скажу, що це прям серіал бомба і все таке, але ну, якщо є вільний час, можеш подивитися. Тому що я якраз... Accio. Incendio. Bombarda. На тобі бомбарду. Confringo. Ай, як... Revelio. Що тут? О, тут якісь скриньки маленькі. Ось, да, навіть ось так. І навіть ось так. Добре. Я сьогодні вранці дивився трансляцію на Твічу. Там дивилися першу і другу частину черепах ніндзя, які виходили ще в 90-ті. Тому, знаєш, аж ці олдскули, так звело. Я дізнався, що я не дивився другу частину, лише першу, і то не повністю. Що ж ти будеш робити? Incendio. Bombarda. Incendio. Я так розумію, що ми зараз провалимо заповнення. Confringo. Defendo. Expelliarmus. Дивився повністю. О, прикольно. А я раз... Але в мене там були справи. І я не додивився другу частину, але якось... Коротше, в мене є така ідея, що треба... Ну, можемо на Твічу подивитися якраз першу і другу частину. Тому що якщо є такі бажання, можемо їх виконати на вихідних. Якраз десь у суботу. Там. Серіал на Твічі це взагалі не по темі. Ну так, але... Те, що серіали на Твіч, так. Але дуже багато людей дивляться на Твічу. Bombarda. Revelio. Знайти цю ж. У кожного різний темп. Не розумію, що люди тут знаходять. Так, а як мені туди потрапити? Я не розумію. Bombarda. Все зрозумів. Ну те, що не розумію, що люди знаходять. Ти маєш на увазі на Твічу, що люди знаходять? Confringo. Чи ти так взагалі маєш на увазі? Так, а де? Revelio. Я за те, що бачив стріми, де люди дивляться серіали, включно зі стрімером. Та що, ну це, ну, прикольно. Як по мені.
Ой-ой. Та що ж я зробив? Так. Я так розумію, там треба... Там стрибнути. Так, серіали я бачив, як цей дивилися. Дивись, в мене буває щось, я дивлюсь 2 фільми за місяць, а потім 3 сезони серіалу за вихідні. Ні, є... Бомбарда! Таке. Так. Я, якщо чесно, вже давно такого не дивився, не фільмів, нічого, якщо чесно. Ревеліо! Бачиш зараз такі часи, які, знаєш, що... Бомбарда! Ти думаєш більше як десь... Так, у мене не ті закляття. Що дуже багато людей залишилось без роботи. Wingardium Leviosa! Дуже важко всім. Так, жоден стрімер не зробить мені те, що я хочу. О, а що ти маєш на увазі, те, що зробить? Confringo! Ти під тим, що дивитися те, що ти хочеш, ти маєш на увазі це? Ревеліо! Так, йдемо. В моєму темпі. А, ти в цьому маєш на увазі те, що там подивитися все одразу? Ну, так. Але все одне, знаєш, ну ти кажеш, навіть у твоєму темпі, ну, якщо можна там, якщо засісти тупо і дивитися, то можна. Але, ну, то на це, ну, якщо є, як кажуть, на це люди, які там будуть це дивитися, і стрімеру це в прикол, то чому би ні? А, ось як. Ну, я от пам'ятаю, як ми з дівчиною якраз ми перший сезон Мандалорця. І цей, і перший сезон Відьмаку там за день подивилися. Confringo! Тому, знаєш, були такі моменти. Серіал про Відьмака не дивився. Угу. Ну, я подивився перший сезон. Він, ну, ще, ну, куди, ну, таке, як так сказати, він не... Зірок, як кажуть, з неба не хватає, але нічого, подивитися можна. Другий сезон я дропнув на 3-й серії, тому що там якась просто маячня незрозуміла, там, ну, просто якась, ну, лайно. Серіал. Там от чи 3-й сезон вийшов, чи там вийде, я навіть його не хочу дивитися. Я ось, якщо чесно, собі ось на цей, I hope Archie didn't cross paths with that. скачав ці аудіокниги про Відьмака. Я краще потрачу свій час на те, щоб краще книжки послухати, ніж подивитися ці серіали про Відьмака. Тому що мені, якщо чесно,
Ну, Archie's satchel. дуже цікавий цей лор і Why would все he leave it Відьмака. behind? He was likely running from Книги Harlow, краще прочитати, ніж distracted. послухати. Так, але This may be a good time for Revelio ну, again. зараз, будемо чесні, у мене немає такого часу, щоб я міг прочитати їх. Я можу їх послухати, тому що я можу слухати і виконувати іншу роботу. Якщо чесно. Revelio. Archie went this way. По часу однаково фоном втрачає сенс. Ну, може бути, може бути. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. I wonder what Archie saw. Може бути. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would Хоча never от, overcome it. хоча ось, я At ж least казав, not in що any way I can imagine. у книгу про цього, про в те, що з Шоушенка я прочитав, і я дуже є швидко, я там і... Ну, десь, якщо так прям загальний час, то я за там 4 дні прочитав, тому що мені настільки сподобався фільм, що я Revelio. на Multiple наступний sets of день footprints. почав читати книгу. Harlow caught up to him here. This is not good. They went this way. Я взагалі дуже люблю на Стівена Кінга. Я дуже багато книжок прочитав. О. Мені здається, його треба було ловити. Thestrals. They are beautiful, are they not? По Кінгу, на жаль, читав лише «Кладовище I домашніх witnessed тварин» that when I і was потім 9. фільм. Saw my first Thestral shortly thereafter. I found comfort in it. I still do. I think those of us who have witnessed death deserve some comfort. Arresto momentum. Не попав. Ні, я ще коли студентом був, я... Ага, ось як. То я читав їх. Було багато вільного часу, я читав Кінга, тому що мені... Accio. А фільмів я I'm sorry you дуже багато experienced something не like that бачив. at so чесно. young an age. I was with my father when he died. My mother was away, and I felt quite helpless. Revelio. It was a long time ago in some ways, Так, а там десь я but бачив. in other ways, Ну, it добре. seems like it was Потім only колись я yesterday. там спіймаю. I still see him so clearly. You must miss him. А ось My фільми я, father was a ну, wonderful man. Let us keep ой, moving. фільмів ще я We там must find дивився. Archie. Я дивився якраз «Кладовище», Accio. ще ту стару версію, яка там 80-ті чи коли там виходила. Нову не дивився. Я дивився оцю, як там, зелена миля називається. І ось це час Шоушенка. Це оці всі фільми, які я As I дивився thought, по кіно. They have Archie. Be Там ще honest, кажуть дуже багато і there can be no mistakes. прикольно, але щось якось. Incendio. Pay for your deed. I know you're there. Accio. Incendio. You're going to regret that. Descendo. Bombarda. Confringo. Expulso! Accio. Incendio. Ворогів вищої, та я бачу, як буде важко їх перемогти, те, що вони зовсім ніякого супротиву не дають. Revelio. Дуже важко їх буде. Так, а де цей? Скриня є. А, ось воно.
Це, я так розумію, зараз знову там буде намет з драконами. I did not expect this tent to be so large on the inside. That complicates things a little. Ну ти ж у всесвіті Гаррі Поттеру. Як ти не можеш зрозуміти те, що наметове містечко буде таке велике? Блін, ну там в книгах вони ж навіть і згадували те, що це якраз 4-й фільм. Там же вони там була невеличкий намет, а там всередині була ціле цей маєток, коротше. Bombarda. Incendio. Defender. Made a great mistake. Incendio. Що ж ти? Треба убрати цього трикутника, тому що я постійно його натискаю. Але вона ж не дуже гарно працює з близької дистанції. Бос? Так, бос, але щось він дуже швидко якось цей... Тут навіть його спільники більше супротиву, чим цей бос дають. Protego. They got what they deserved. Знайти Арчі Бікла. Добре, будемо шукати Арчі Бікла. Revelio. Так, що у нас тут? О, 270. Непогано, так. Так, ай. Щось не розумію, як туди потрапити. Archie. Archie Bickle. Цікаво, я що його спіймали? Your mother sent us to find you. Oh, I'm so glad to see you. Revelio. Not too loud, Archie. Це обшукаю, потім я тебе We need to get this open. Тому що може бути те, що Aloha Mora. є. А, ось, говорити. A man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now let's get you home. We know a safe way back. Бачите, про що я і казав, то що можемо його звільнити, і потім все, ми вже без сюди не потрапимо. Archie, you're here! Oh, you're safe. Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Rabe. Mr. Filbert. And I think they also said Otto's name. Oh, I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful Так. wizard and couldn't defeat Harlow.
The last thing we need is that monster coming after you. We don't want to worry you. I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. I must learn more about Mr. Bickle's yeah. friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as ось soon as... загублене дитя ми зробили. Так, що у нас там? Вибач за досить низьку активність, паралельно ще займаюся. Та нічого страшного. О, круто. Я ж, звісно, піду за таємною магією. Так, мама Хогвартсу. Привіт, хто завітав на трансляцію. Ми тут Hogwarts Legacy проходимо. Зараз будемо проходити завдання, де нам відкриють таємну магію. А саме закляття Круцьо чи Кручо, я, вибачте, не дуже добре знаюся у лорі Хогвартсу і всесвіту Гаррі Поттера. Так що, якщо ви знаєтесь, можете написати це у чаті і або розповісти якісь цікаві лорні і інші історії. Буде дуже цікаво прочитати. О, я побачив халявних 500 монет. Так, треба подивитися, що у нас там по спорядженню, тому що може бути місця мало. 12 з 12. Я єдине тільки забув. Треба зайти в таємну кімнату, якраз рослини забрати. І мапа. Прокачати своє спорядження. Кімната нового. Так. Deke would like to talk with you when you have a moment. Зношена форма для квідічу. Як цікава форма для квідічу. Угу, виглядає прикольно. Якщо чесно. Так, зараз ми будемо тут. Якщо тут рослини наші. Ого. От знаєте, це схоже на цю рослину, якусь, як вона називається, яка на мух полює.
Так, венерна мухоловка, точно. Так, я зрозумів, я за вами ще бігати буду. Ну, як завжди. Так, добре, так, тримай ти. Тримай ти. Так, ти тримай. Ой, не те. Ну, добре, поїж ще раз. Чого страшного від цього, напевно, не буде. Так, а тебе треба погодувати. Так, тебе треба... Яка тут приємна музика, просто у цьому місці прям, ну, відпад. Чесно. А що, а композиторам і респект, як кажуть. Тому що тут дуже приємна музика. У цьому місці. Так, що ми там всіх тварин погодували. Так, тепер винести до інвентарю. Так, додати. А, все, так. А чому 24 хвилини? Я щось не розумію. Ось як ви працюєте, я зрозумів. Тобто, якщо ви знаходитесь у валізі, у вас час не йде. Зрозуміло. Музика по мапі досить приємна всюди. Так. Це, якщо чесно, просто, ну, я не знаю, як це сказати. Коротше, мій привіт розробникам. Ой, ну навіщо так робити, брат? А вже немає. Червоне більше не варимо. Так розробити, звісно, ну... Грінд, ще раз грінд і чекати. You're here. Brilliant. I received your owl. What happened with Ominous? Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But Ominous won't help me, so I'm hoping you still can. I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on.
Ну, He's this добре. way. Добре, давай, пішли. Це, я розумію, якийсь Keep an eye out. остерігається, Never know ніколи не who's watching. знаєш, хто слідкує, Although хто that hasn't рухається stopped us before. незупинно. А, це не- Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. А, це полтергейст, це вони мають на увазі того привида, який там їх здав. Який в цьому такому There he різноманітному is. одязі. Good luck. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. Зрозуміло. No one else ever tried to enter. I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done Розводить here. чувака, щоб I він його confess, доміг. you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't regret this. Sebastian! Over here! These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with three. Revelio! Well, 3 heads are better than 1. Its 2 heads are better than one. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. А, тут на час. Incendio! Something's happening. I hope we're ready for this. Dark, ominous corridors. My favorite. No comment. Come on, that was a good one. Like a locked door. May want to look around. Я маю довести свою точку зору. Нам не потрібно використовувати темні мистецтва, як вчить моя родина. Коли досягну скрипторія, то знайду докази того, що в Салазара Слізерина є щось більше, ніж ми думаємо. Я написала своєму братові, тепер він знає, як потрапити на вход в коридор, що прямого шляху до скрипторії немає. Ще лабіринти із багатьма випробуваннями, які потрібно пройти. Я сподіваюся, що мій брат піде за моїм прикладом і зможе разом вивчити спадщину наших предків Ноктуа Гонг. Темні мистецтва, якщо не помиляюсь, на кінцівку не впливають. A journal entry. Це Signed by начебто так. Noctua Gaunt. Gaunt? Reparo. Ominous. Your family was here. The rubble formed a relief of a person Lumos. facing a snake.
Якщо мені Must be the здається, voice I hear. ну немає ніякої, знаєш, там, то що ти будеш там використовувати темні мистецтва, там воно не voice буде is ancient. впливати ні на що. You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Знаєш, мені одразу щось... Сподіваюсь, в тебе є інші ідеї. Ніяких. I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. Це, знаєш, одразу мені згадується друга частина там, де ось. Ominous. You possess a rare ability indeed. Там теж якраз про якусь там кімнату, про Слизерин, щось там таке було. Never mind. Lumos. There's no clear way forward. Like a maze. Змії. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Then look closely at each gate for clues. Confringo! Lumos. Так, Салазар Слизерін заховав цей скрипторій глибоко в Гогвартсі. Я боюсь, що заблукав в цих темних коридорах. Я нащадок, але відчуваю себе непроханим гостем. Так. Запалення цих жаровень в коридорі допомагає, а я не занепаду духом за випробуванням і пройду крізь них. Ноктоагонг. This journal entry, it mentions getting the dial requires focus. Noctua said the same. It may take practice to solve it. That didn't sound good. Salazar Slytherin didn't make this easy. Так, я щось не розумію, що треба... Якісь символи треба, я так розумію, зібрати, але які? Тут якась... Там якась... Чи... На якусь тварину схожа. Matching the symbols did open it. Was about to do that myself, but you got to it first. Nice work. Так, надзвичайно, це подорож болюча, але корисна. Невдовзі я знайду скрипторію і відкрию невідомі таємниці про засновника нашого дому, Салазара Слизеріна. Планував більше, ніж те, ким ми стали. Я це знаю. Ноктоагонг. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. Так, вона That's згадує the про part якісь I'm wary випробування. of. All I heard was rewards. Keep going. Так, тут зверху якась... А де сам? We've got more to solve ahead. Search each corridor. Там It may замок, not be я не obvious which бачу. leads where. Що ти там кажеш? Це треба... Сам... Він казав, там якісь жаровні треба запалювати. Все, я зрозумів. Я зрозумів. Так, трикутник.
Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. This is looking rather dire, isn't it? You sound surprised. We're in a maze designed by Salazar Slytherin. Lumos. А ну, так, зверху там. Ні? А тоді до якого дворі цей замок? Ага, до цього. That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. Так, бачу. Confringo! Так, я не впоралась, і він вдарив мене в обличчя, наче справжня змія, але я повинна знайти шлях вперед заради моєї сім'ї. Ми не повинні вимагати від дітей відповідати старим традиціям. Це скрипторія повинна мати докази те, що в нашій спадщині є більше, ніж здатність на перший погляд. Ominous, your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Lumos. I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. The gate! I think we're Так, locked in. брама замкнена. Так, давайте далі. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Так, знайдіть дорогу. Це, дійсно, прикольно, але... Я втратила надію. Я в пастці. Я чула крики та бачила змучене обличчя. Єдиний шлях вперед – непрощення закляття. Навіть якби я змогла його створити, мені немає на кого його накласти. Салазар Слизерин створив дуже зловмисне випробування. В моєму останньому листі братові я запросила його сюди. І тепер, якщо він намагається мене відшукати наодинці, я привела його до вірної смерті. Попри наші розбіжності, я не бажаю йому зла. Якби ж я хотіла, щоб ми розпрощалися на гарній ноті. Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Да, Wish we якусь had some вони liquid таку... luck. All of this could have been avoided. Ominous. I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it.
The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever. З тим поговори, з цим What do we do поговори. now? Ominous Зробіть is вже not це going to закляття. cast Що Cruciatus curse розтягувати і again. так? Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no Так, choice. дійсно, I робити don't need to довше. follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Щоб ти відчув кожну витрачену гривню. А, це був. Вони ж в пастці, тобто і треба, щоб ти страждав. І вибач, я зрозумів. Тут така була задумка сюжету, щоб ти от зрозумів, як ти кожну копійку, яку ти витратив на цю гру, ти ж страждав від цього. I want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. Ого. Так, а це вже цікаво. Ready? I'm ready. Якась жесть просто. Are you alright? That pain. I would have done anything to make it stop. But I'll survive. Let's keep moving. Revelio. We made it. We found Salazar. Так, скрипторій Салзара Слизерана. Scriptorium. I can't believe we're here. Sebastian, Ominous. There's a book just here. You found something. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. May I have a look? Revelio. Так, боюсь, що ми ніколи не дійдемо згоди, але можемо переконати хоча б одного з них прислухатись до здорового глузду. Наважившись сподіватися, що думка Годрика збігаючи з моїми, що він розуміє, чому рівень студента має бути винятковим, але він став жертвою безглуздого уявлення про те, що народжені від маглів якимось чином теж здібні, як і чистокровні. Він розлютився, коли я висловив своє недоволення його думкою. З цього приводу думками, які він ще не озвучив. Я втомився від розбрату. Від розбрату і більше не можу дивитися на коридори повні бездарних дітей, які маскують під відьом і чарівників. З важким серцем я усвідомлюю, що мушу звідси піти. Я
занотую істоту у глибокий сон у її кімнаті, поки її не розбудить той, хто поділить мої погляди, нащадок, який бажає виправити шкоду, яку там необачно заподіли інші. Той, хто позбавить шкоду від тих, хто негідний Гогвартсу, хто лише заплямує мою спадщину. Коротше, це предісторія другої частини фільму. Це ж друга частина була, цей таємна кімната. What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. Так. It's breathtaking. I've been getting an uneasy feeling about this place. We couldn't linger here. Let's find a way out, please. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. Revelio. Ага. Не робити цього, так. I see a way out. Best news I've heard all day. Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Ага. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. Знаєте, а мені здається, що він дійсно, я хотів сказати, він сліпий. Чому його моделька дивиться? Тому що він, бачите, як він ходить з паличкою? Мені здається, він сліпий. У мене просто з'явилася така думка, і зараз я її повністю підтвердив. Так. Так, що в мене по спорядженню? Прикольно така. Привіт, хто приєднався до трансляції. Так, давайте зробимо ось так. Я зараз відправлюся у Гоксміт. Продам речі, які мені не потрібні. Потім я сподіваюся, що вже пройшло 25 хвилин, тому що там треба цих тварин. Щоб зібрати з них інгредієнти для покращення спорядження. You're back. Nice to see you again.
Thanks for stopping by. Угу. Так, мені треба Hogwarts. Темна кімната. Кімната нового. Цей грінт, якщо чесно, в грі. Ну я не розумію, навіщо його сюди вставили зовсім. Це для мене загадка. Так. Немає нічого. У мене навіть уже 3-й рівень є з цих Так. Так, треба грива Дестрат. Та й нехай буде це. Так, це були... Прокачати я не можу. Також не вистачає. А що тут не вистачає? Я не знаю, що це таке. Так. Так. Так, Арі погрив також тримає. Так, а де ці хом'ячки? А, ось ви. Так. Це є. Professor Howard will never believe this. Ой, у мене... Чесно, мене підгорає від того. Ну хто це додумався таке зробити? Ну хто? Хто додумався це зробити, щоб... Коли ти їх ховаєш, вони там не зупиняються в них час. Ох, ці розробники. Так, а мені там не вистачало. Є, так. Так, добре, давайте далі тоді по сюжету підемо.
Так. What are you up to now? Так. А, він в крипті мене чекає. Добре, йдемо в крипту. You'll never believe what I've learned. Давай, What did you розповідай. discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Ну добре, I see no reason to будемо believe грати в Ominous. цю гру. I'm glad you agree. When I know more, Те, що I ми shall say цього now. чувака будемо морозити повністю. And don't feel Sure. sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Так, що сталося з I knew батьками? his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It Не would mean a lot. знаю, якщо чесно. Така собі історія. Але що робити?
Чувак, в тебе мантія зламалась. Чувак, твої мантії прям дуже погано. Чувак, в тебе мантія повстала. А вдруг вона... О! Як тільки я сказав, що вона повстала, все. Так, добре. Пожартували і вистачить. Я тільки не розумію, а чому вони раніше там давали ці сюжетні квести, а зараз у тебе є список, але що там треба виконати, все засекречено, грубо кажучи. І думай сам, як далі. So frustrating. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Тобі Your рівень message потрібен. mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. Зрозуміло You know тоді. what Тоді it was, зрозуміло. Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She Ну, я sent зараз me от out виконую, telling me that you have been trying to типу, collect додаткові evidence of some квести, kind які against Dark Wizards. відкриваються там в She списку, berated me які for not потрібні keeping для a closer основного eye on завдання. you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But, Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Так, і... Так.
Так, на паузу встав. Так, поки зараз. Так. А що, якщо ну, там тобі треба відійти, то якраз можемо це зробити, якщо хочеш. Тому що якраз я хотів зробити невеличку паузу. Так що давайте зробимо десь невеличку паузу. Зараз я прийду. Так, я повернувся. Так.
О, ще є. Ще одне завдання по темній або забороненій магії є. Опа, світлого там десь далечко. Далеко дуже. Так. Off on another adventure, are we? Away! What do we have here? It must lead. Так. А я ж я ж взяв закляття і так і не цей. У мене ж начебто є навіть таланти, так. О, навіть 2 є. Так. Ось в мене якраз. Нічого собі. Так, удар по проклятому круцю ворогу випускає снаряд, який проклинає іншого найближчого ворога. Прикольно. Уповільнення. Нам зараз усе відкриють. Ворог, на якому накладено контроль, за допомогою імперія проклинає ціль навколо. О-о-о. Закляття витривалості. Нічого собі. Бери. Ні, ну зрозуміло, що треба. Просто тут якраз є ще експеліармус, який діє на ворогів, так як само, як і прокляття. Теж непогано. Але в мене лише 2 є. Ну це точно я візьму. Це теж. А ось це я зараз вивчу і також прокачаю. А потім на наступному рівні я візьму, щоб експеліармус також, тому що в мене він є. І... А потім я візьму те, що коли прокляту цілі вбиваєш, витривалість. Бери витривалість. Так, зараз подивлюсь. Витривалість, ну добре. Витривалість, так витривалість. Добре, взяв. Умов, добре, взяв. You're here. Good. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good.
Ominous would be livid if he knew what we were about to do. Так. I'll be interested to compare what Це lies пішли. inside to what I've read about this catacomb. До катакомбів. I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Expelliarmus! Так, треба ж десь. А, і ще ж у мене там ось це було. Descendo! Crucible. That spell got my attention. А зручно це прям. Descendo! At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. And the rest Accio. insect free. Yeah, spiders aren't insects. Ні, прикольна ця Don't магія, start. якщо чесно. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. Revelio. Accio. Confringo. Accio. Incendio. This room is taller than it looks. Confringo. Так. Accio. Crucible. Defender. Defender. Ну, у We've rid the пауків world of немає the spider. шансів I shall зовсім. sleep better Блін, tonight. прикольно це кручо. А, закляття. Descendo. Accio. Так, а нам куди? А, ну. Now this is the sort of great room I want to be buried in. А, Surrounded by та там grandeur. сюди ні, тоді я в Grandeur іншу and сторону then піду. some. Even an altar with a pile of bones. Мені цікаво, що тут. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Ну, тут нічого такого, якщо чесно. Confringo. Bombada. Crucio. Defender. Expelliarmus. Descendo. Incendio. Так, ну непогано, непогано. Але якщо б воно ще перезавантажилось би трохи. Перезаряджалось, тобто пошвидше, то б Confringo. ціни, якщо чесно, не було б цьому закляттю. Хоча я навіть, якщо чесно, жалітися немає сенсу, тому що і так воно дуже потужне закляття. При тому, що воно ще якраз і... Accio. Bombada. Що у нас тут? We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. А, зрозуміло. Accio. Тут у нас ми будемо знову збирати якусь... There's something here by the altar. Так, я не розумію,
Я нерозумно згадав про реліквію у своєму звіті, і мені нагадало, що я залишив її там, де вона лежала, але дослідження має бути важливішим за мою вірність правилам. Я щось відчуваю, що щодо цієї реліквії. Мені казали, що ті, кого обирають паличками з англійського дуба, мають потужну інтуїцію і вірять в це. Тому, коли ніхто не бачить, я почав діяти. Я створив 2 барикади, щоб ізолювати реліквію. Хай пробачать мені предки, але я використовую їхні кістки як ключ. Я планую повернутися сюди, але спершу мушу підготуватися до нашого наступного завдання. Вивчити прокльон Імперіус. Кажуть, що це закляття добре допомагає проти ворогів. What did you find? Так, поговорити з Себастьяном про записку. Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. А він легко задачі поділив. Так. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. Є There's таке more є. to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either Accio. side. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. You've done it. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Nice. Я не Before we trudge on сумнівався, further, те, I що just ти realized something. Accio. The student's diary mentions the Imperius curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Ага, століттями, так. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Так, добре. Ну тоді ще буду. А потім хлопець в окулярах з першого курсу буде руками бити найсильнішого мага. Так. Another barricade. Considering how well Я you did on the дам last one, сюди. this should be a Добре, cinch. тоді підусь. How gracious of you. Crucial. This looks different than what we faced before. Now we're also О, який там dealing with великий rune паук. symbols. Confringo. Bombarda. Incendio. Bombarda. Confringo. Crucial.
Incendio. Bombarda. Fringo. Protego. Confringo. Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Єдине, що мені не сподобалося в цьому закляті, те, що ти, коли його накладаєш на якусь, ну там, на ворога, коротше кажучи, ти не можеш його атакувати. І ти повинен чекати, поки в ньому це закляття, ну, пройде час цього закляття, і після цього ти можеш його тільки атакувати. Ну таке, якщо чесно. Не дуже зручно. Так, а ну зараз. Це продовжуємо. Accio. That worked. Keep going. І що спрацювало, я не бачу. Ось. Та що ти робиш, а? Я так розумію, тут в якомусь порядку треба їх... Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Так, і ще треба. Accio. А, все-таки я був правий. Accio. Так, я щось не розумію. Добре, давайте. Accio. Так, тут якась Revelio. повинна бути логіка.
А, все, я зрозумів. Потім коло. Revelio, you are head and shoulders above these bones. Nicely done. Confringo! Так, а треба якось теж потрапити. Так, а тут немає більше ніяких? Ні, немає. Добре, підемо далі. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Revelio. Imperio. Crucible. That spell got my attention. Expelliarmus, defender. Bombarda. Incendio. Imperial. Crucible. Potato. Expelliarmus, defender. Так, ну. Ого. Expelliarmus. Crucible. Непогано він так роздає мені. Bombarda. Confringo. For a moment. Ого, це він відлетів. Confringo. Accio. Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. Так, зачекай. Revelio. Ми тут все зібрали. Так, реліквія містить великий потенціал. Її можливості можуть принести користь не лише чарівникам, а й всьому світі. Але темна жертва, пов'язана з реалізацією її наміру, може бути надто великою. Доки ми не дізнаємося більше, будь ласка, не витягайте цю реліквію. Sebastian, the relic. Look. Could it be? The note and rendition of the Ох, я relic. відчуваю, що там щось буде з цією реліквією, вони втягнуть в якусь халепу, якщо чесно. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. Що ви думаєте, чат? Що ми будемо робити з цією реліквією? Мені щось моя... Що там щось не дуже було прикольне з цією реліквією. Просто щоб нашу цю дівчину, яку там наклала закляття, щоб там ще й гірше не стало після цієї реліквії, якщо він її використає. Так що думаєте? Бери.
Ну, добре. Ти так і ти перетягаєш мене на сторону темних магів. Там темні ці заборонені закляття бери. Реліквії від темних заклять бери. We're taking the relic. Agreed. This is meant to be. Так і For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret, especially from my uncle. А потім знайду тобі червоний джедаївський меч. І неважливо, що його тут по сюжету немає, ну так. А потім будемо з цим, не з Дамблдором, а з цим, як його, з Волан-де-Мортом там у Дісна цілуватися. The sounds we kept hearing, it was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. Та ну, чуваки, не треба. Це ж How зараз... much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Ой, то я не знаю, чесно, це... Мене так і хочуть перетягнути на темну сторону сили. На сторону цього Волан-де-Морта. Хоча його тут ще немає, але... Бери все, що темне. А потім... Дуже добре поговорити з Себастьяном. Sebastian's right. We need that relic. I'm sorry. My mind is made А up. потім наново прийдеш на гарний кінець. Та ні, я не буду другий раз проходити, якщо чесно. How could I choose to stand by and watch him Ну do добре, this? непогано, так What if the непогано. choice wasn't yours? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? Хоча, якщо чесно, мені здається, що ці квести ні на що не впливають. Що в біса ти пропонуєш імперію? Неважливо, так само це я і пропоную. Тобто, Now неважливо. that you say it out loud, it sounds absurd. But I have another idea. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll Ну, not бач, say a word more. я міг це розрулити. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. Revelio. Мені все цікаво, як там все позбирати. Well, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance, that the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me.
We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. Revelio. Так, як сюди I never потрапити? wanted to keep all this from Ominous. He just doesn't understand. And I didn't want to worry him all over again. Accio. Revelio. Цікаво, цікаво. Confringo. Revelio. Так, а це вже цікаво. Accio. А, ні, нормально. Я думав там... Що там... Це попадає. Так. Зрозуміло. Так, і поки тут є це закляття, треба... Єсти. Так, і тут я так розумію те ж саме. Wingardium Leviosa. Так. Так, майже побудували це місце. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Lumos. Rickety bone bridge complete. Це добре, що він закінчений, це міст. Великий квадратний килим. Я йшов стільки такий шлях заради великого квадратного килиму. Коротше, я зрозумів, тут немає сенсу нічого шукати. А Аладдіна відміняти з залітаючим килимом? Ну так. Тому що ми на килим стирили, так.
Так, є таке, є. As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. Так, повернутися у Флотскрофт. Ну, давайте. А, наразі недоступно. Та ну ні. Travel is always much more enjoyable with a friend. Ну таке собі, ну добре. А і полетіти не. Та що ж таке? Ну, будемо пішки, те що робити. When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. Confringo! It only upset her. Protego! Why drag this out longer than necessary? Bombarda! I won't rest. Incendio! All Здолайте of 100 Ranrock's гоблінів. loyalists deserve the same fate. А ми лише Nice work. 29. Тут з вами знайшли. Нічого страшного. Oh no, this isn't good. What is it? Smoke! Over there, by the hamlet. Що ти? Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. You won't stop. I'm afraid of Rock will lead us to victory. Bombarda! Got him. Так. Expelliarmus! Keep out of the way. We have to fight! Keep out of Sean's reach. Да, щось таке прям складний бій, якщо чесно. Це було жорстко. Boy, what have you done? Saved my sister! With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us.
What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. Так. Ой, зараз там щось багато не. Так, Зняк дізнався, що в тебе є Ютуб. Так, є. Так. І там і я там є. Так, на відео. Грай 2 наборами. Добре буду грати. Я забуваю, чесно. З ним так далеко не зайдеш. Буде цікаво, коли ти. Коли ти вибереш і вдариш авади. Ага. Бери вірно. Добре. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Знаєте, якщо чесно, я себе відчуваю, знаєте, як в цій якимось психологом. Тобто, знаєш, ти зачекай, я поговорю з твоїми родичами, щоб у тебе все було нормально. Ми в Хогвартс граємо чи в психолога? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Velcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. Лобіють Іри, це ти про що, я не розумію, якщо чесно. If either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? Я просто не знаю, що таке, що... Лобіювання, лобізм, так. Це цілеспрямоване, легальне або нелегальне джерело впливу на органи державної влади. Я зрозумів. Зрозумів. Говорить з Себастьяном у крипті. Так, Хогвартсу. Що ж ти робиш? Так. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. If only a new student would help me with Типу видали і додай це до квестів, і тоді буде легше з умовно вікновим рейтингом. Ну я зрозумів, так, я зрозумів. Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh. That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne.
to reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an owl when I have news. Добре, добре. Так, що хоч щось там просувається по сюжету. Ні, як 3 зробили, так. Так, давайте не зробимо невеличку паузу. Може хтось хоче перекусити. Так що давайте на десь 5 хвилин зробимо перерву. Я зараз таки і назову перерву на поїсти. Може хтось за геймпадом хоче перекусити? Так, я не проти, якщо чесно, перекусити. Так що так, ти вгадав. Але якщо хочеш, теж можеш перекусити. Я повечеряв, а я ще ні, так що якраз хочу пойти повечеряти. Зачекайте. Скоро повернусь.
Так, я повернувся. Все ще не розумію таку важку музику. Ну, це не важка музика, ще є важче, якщо чесно. Це, ну, такий металкор. Там ще є дуже багато жанрів, такі, які поважче навіть. Там дескор, прогресів, там якісь. Або там, ну. Так що це ще така лайтова, можна сказати, музика. Та тобі, якщо цікаво, я можу зовсім зробити музичні стріми, пограти щось своє. Тому що мені б таку штуку цікаво було б зробити. Та й треба самому, тому що я вже, якщо чесно, давно не грав. Так, для мене є альтернативний рок та важкий рок. Зрозуміло. Ні, я не прям сказати, що великий там знаток, але я там більш-менш в жанрах і в цьому такому розуміють, коротше. Я розуміюсь в жанрах. Я просто вчора якраз на трансляції побачив Motion називає, які зараз грають. І я такий, ну, просто захотів послухати те, що вони там грають. Тому що я чув про цю команду, але особливо, чесно, так прям не слухав ніколи їх. You're back. Nice to see you again. Thanks for stopping by. Hope to see you again. I know there was something I was meant to pick up in town. Так що я, напевно, у скорому часі зроблю якийсь музичний стрім. Там пограю своє і там якісь також кавера пограю. Те, що я там більш-менш знаю. Там Скорна, Проходження також пограти. Так що пишіть, якщо вам цікава така тема, то я зроблю. Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right, I want to see how she's faring if she had a collar on, and she's likely frantic about her egg. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Well then, let's find our Добре, dragon давай and return her egg. закінчимо з браконьєрами. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot.
Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. There she is, above us. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Ти точно впевнена, що це безпечно? Тому що мені цей дракон, чесно, ну, він не виглядає начебто безпечним. Дракон — це велика ящерка. Нічого страшного. А ну добре, так. Але є один маленький нюансик. Вони цим можуть вогнем дихати. І такий маленький нюансик. For what it's worth, she doesn't seem to have А spotted так us нічого yet. страшного, я з тобою повністю згоден. Let's hope it stays that way. At least until we've done what we came to do. То є вид, який схрещений з верблюдом. І там ще пішло не так. Ну так. Bombarder! Ну так, з верблюдом, а потім додали ще цей не вогнегасник, а як він, вогнеміт. Так, не How charming. They keep in touch with each other. вогнемет. Wingardium Leviosa. There she is again. Fantastic. She's breathtaking. From a distance. Ну, мені, якщо чесно, це не дуже фантастика, тому що я так розумію, що ми зараз будемо якраз з цим драконом. Бійка в нас буде. 1 на 1. I beg your pardon. I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Та дуже нам пощастило, прям не знаю як. Скажіть, будь ласка, кому ця ідея в голову прийшла? О, там треба цього. Pity. She must have been starved to pick off a graphorn. Or just raring for a fight. Треба цього. Це відео, яке там з Полтави, там де цей. Мені подобається, як воно палає. Дамблдор, який взяв 4 драконів для турніру серед неповнолітніх. А, зрозуміло. Все зрозуміло. Quiet. What was that? Дамблдор там теж такий ще великий розумник. Ну, про що я казав. Шляху назад немає. Ну так, звісно, так все прикольно. Wait here. I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. Він дуже боляче плюється. Та так. Так боляче, що ти аж палаєш від щастя. Трансляція в перший раз просіла. Я не побачив, якщо чесно, і дропів в мене немає. Палаємо трохи. Трохи підгоріло.
зараз по 3 рази, я так розумію. У мене так зараз кішка чекає. Теж. Ну, зараз вже менше, але до цього так чекала і більше разів. Тому що вона захворіла трохи. Якщо хочеш... I'd normally try, but we're well past that. Get to that opening below. Так, ну зараз більш-менш стабільно. Ай! If we can get to that, we can get to the left. Так, все, побігли. Run, Forest, run. She's leaving! Quickly! Brilliant. There's the nest. We're almost there. Why is every bridge here broken? Reparo. Так. Помістіть яйце у гніздо. А, в неї яйце сперли. If we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Та я так не впевнений, якщо чесно. Яке прикольне, вона їй око намалювала, так прям прикольно виглядає. That was brilliant! And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Ну, вона намагалася нас вбити, так що... That's rather generous, isn't it? She did try to kill us the entire time. Only until she saw her egg. At Ні, which point I thought вона нас намагалась вбити. The important І в thing неї is that майже we це вийшло. survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Я ще так. Так з тебе вийде поганий юрист. А чому? Вона оборонялась. Я не зрозумів цей сарказм не зрозумів. Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Hauntow Hall, I half expect to be ambushed by Добре, poachers добре. any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what?
Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. How could I have been so blind? Ще завдання називається «Яйце пашот». Ми його повернули, а не зварили. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Чи ні, яйце пашот це там начебто воно сире. Revelio. Недоварна. Ну, тоді так, я майже був правий. Lumos. Яйце пашот це техніка приготування яйця, при якому білок відварюється, а жовток стає рідким і кремоподібним. Ну, так. Короче, тут ці скрині залишились лише 3-го рівня. Треба якось цей. Nice to see you again. Побігати, позбирати. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Ага. Так, там треба у нас ще цей. Взяти стіл. Take your time looking about. Plenty of wonderful books to stoke a curious mind like yours. Так, давай думати. Зілля чи... Так, це не цікаво. Nothing like finding just the right thing, is there? Так. Це не цікаво. Так. Не цікаво. Ось це, якраз мені треба ще 2000. Let me know if there's anything else I can do to help. З цих матеріалів. Так, потім підемо у нашу кімнату. Треба цих тварин знову подивитися. Мандрагора багато. Так, знову весела ферма. Так! Ви правий. Тільки мені, якщо чесно, це не дуже до вподоби. Але хто мене питав?
Розплідник можна використовувати для розведення 2 тварин і отримати потомство. Ого, це ви там напридумували. Мета інтер'єру. Ой, навіщо вони це сюди... Це все додали? Так, ну я так розумію, що це ось... А, біля водойми поставимо, щоб у них було вигляд приємний. А, вони типу самі... А, прикольно, вони самі тоді йдуть. Так, весела ферма, так. Аваду і... А, ще скажи цим. Бомбардо. Якраз буде цей замість... Як вони... Гіпогрифа буде одразу смажений. А бомбардо не гарантує 100% результат. Де друга жаба? Ти їсти будеш? Гіпотріпс. Так, так. Це точно ще гіпотріпс. Так, що у нас там по... Не тріпс, а стріпс. Ну я зрозумів, так, я зрозумів, що стріпс. Або, знаєш, це як в KFC ведерце з цими, з ніжками. Там якраз 4 ніжки буде. У паніровці. Воно не ритмується. Ну, добре, добре. Хай буде стріпси, так. Гіпостріпси. Добре. Хоч раз прочитай нормально. Ну що? Іноді виникає таке враження, що ніби граємо в зламаний телефон. Так, мені треба цих... There, there. I'm not going to hurt you. Так, ну в мене тут немає, тут немає. Так, добре. Так, в мене вже майже 24 рівень.
good, you're safe. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refuse to leave. Та мені здається, що вся гра зроблена в такому моменті, те, що ви у наслідках не думаєте. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures. Я, до речі, дізнався стосовно того, що герой каже в жіночому роді. They'd want the Snidgets protected at all costs. Sounds as if we need to go and talk to the Centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. З 16 поки чекав тебе, завітав на інший стрім по Hogwarts Legacy. Там він проходив за жіночого персонажа. І ти не повіриш, він говорить в чоловічому роді. Зрозуміло. Ну. А там теж було в українському перекладі, чи в якому? Теж українською, ну я зрозумів. Ну, бач, тут є такі ж моменти перекладу, бачу. Так, а куди треба йти? Так, добре, тоді почекаємо, може там щось відкриється. Коли перекладала ніби нормально, але на дрібниці не звертала. Ну, може бути, тому що там цей переклад дуже швидко з'явився. Тому, можливо, таке і було, що там деякісь моменти впустили, тому що якщо мені, я не помиляюсь, то там переклад робив одна людина. Просто чоловік та жіночий секс поміняли місцями. Ну, може бути, може бути. Не доглянула друга. Чому місток такий мутний? А я не знаю. Ну, значить, наш тут весь ґрунт сюди стікав. Тому що тут
Більш текстура є, а тут, наче така, не знаю. Дивно, дивно. Так. Так, і що ж мені робити? Чомусь здається, що в тебе обмеження по рівню. Може бути, тому що в мене на 23-му зупинилося і все. Що може бути таке, може бути. О. Треба було цю пошту перевірити. Так, так, доби 24 рівень. А мені здається, зараз ми почнемо і нас доб'ється 24 рівень. Що? А чому огри в балетках? Що тут коїться? Цікаво, це нормально? Вибор у сусідів не заважає. Блін, знаєш, це треба зробити кліп. Вибор у сусідів. Блін. Чувак, це просто тема. О, просто тема. Ой. Блін, це топ, це тупо топ, чувак, ти просто топ, реально. Такий. Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous?
I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Lord Gok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Так. Ой. Так, давайте далі. It's like a place right out of a storybook. Ой, ну вона досі не відпускає. Ну, тепер ти будеш там бігати з посмішкою, та я ну просто так. Це 100%. Що це так легко не забудеш. Це просто топ, реально топ. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. Так, оскільки він знав деталі, пов'язані з порубуванням, він припустив, що мені допомогла відьма або чаклун, щоб повернути його. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metalworker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle? That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Абракадабрською. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it.
I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Amit and I can do this. I will await your return. Добре, давай. I shall see you soon. Так. Це знову в ту шахту, в якій ми були, я так розумію, йти. Akio! Dawn is looking at us. Так, увійти у гоблінську шахту. Ну. І... Lumos! Так, а чому вона не відкривається? Yes, we need to break its line of sight somehow. Тепер зрозуміло, зрозуміло. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Так. А. I still feel inside a real goblin mine. Та я зрозумів, що ти, коротше, полюбляєш гоблінів. Окей, все. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Akio! Keep your wits about you, Amit. I'll get you through this mine. Блін, їх тут багато. Petrificus totalis. I deserve better than little moon calves. What's a human doing here? That was meant for me. Descendo! Kill spells glance off of me. Так, зараз хвилиночку. Так. Так, а там у мене геймпад сів. That was a little more than I'm used to.
I'll get us through his safely, Amit. You have my word. Revelio! Confringo! Right. Lumos. Don't wish to be seen, do we? Не відкривайся ж ці двері вже. Confringo! I feel like Так. a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. A schematic. I will get to the bottom of what they've been building down here. Так, в мене... У мене бездротові вуха хвилин 5 назад сіла. Ага. Ні, я собі от все хотів, щоб, ну, купити бездротові для, щоб на ПК використовувати. Але так і не купив. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something. Як він полетів. Та що ж ти будеш робити, We can't explain a lot more. And they are headed. Defender. Imperial. Cruise. Expelliarmus. Та що ж ти будеш робити? I've been fighting since before you were born. Let's get it. Pity. Yeah! Rather unwise coming back this way. Little moon, how nice of you to stop by. Protego. Expelliarmus. Defender. Так. Imperial. Cruise. Зараз я прочитаю. Так, тут десь бачу. А, і не ту кнопку натиснув. Нормально так. Так, I've handled much worse. класна річ, в мене по 681 сижу і вистачає. Прикольно. А що там за ці? За ці наушники? Тому що я дивився там і так і не... О, я такі навіть і не знаю. Я просто вибирав між усі, які там Xiaomi і Bato, тобто які від Samsung. А це я навіть не знаю, зараз я загулю щось таке. А, я зрозумів, воно таке. А, ви коштують не дуже дорого. А, це якраз від Xiaomi наушники.
І форм-фактор прикольний. Але буду подивитися на них. Confringo. Я, коротше, зрозумів, що на рівнях, оце, які тут є скрині ці заховані, там тільки це для декору. Там нічого корисного немає зовсім. Тому і таке. Accio. Так. Знаєш, мені ось ця локація так щось нагадує, але не можу згадати. Десь так це теж в такому. Як він називається? Постпанк, чи як цей стиль? Там десь це мідне і годинники, все такі механізми. Ой, щось я не... Типова забудова початку індустріалізації. Ну, не може бути. Я трохи про інше. Там ще є і оцей, знаєш, які от стилі, от, ну, типу кіберпанка. Є ще ось цей, чи постпанк, чи як він називається. Та там, де там теж... Якраз це в такому стилі теж, у мідному кольорі і ці годинники. Постпанк про музику. Може бути. Зараз я цей бій закінчу і загублю, як цей стиль називається. That should be the last of them I'll meet. Revelio. Accio. Так. Так.
Так. Так, як же це стиль називається? Так. Так, зараз. Так, зараз їдемо, і я теж якраз про це хотів казати. О, я знайшов цей стиль, називається стімпанк. Коли оце мідне і. Якраз це мідь і механізми ці. Я ж кажу, що я пам'ятаю, як. Так що, якщо цікаво, можеш загуглити і там побачиш. Просто якраз вже листаю, ось. Ось. І все от якраз тут в такому стилі зроблено, у стилі стімпанку. Оці гобліни. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgott what we found. Таке відчуття, начебто вони вирішили. Перше шлізо голу це мультик 9. О, класний мультик, так.
9, так, це прям класний. А в мене, знаєш, що, якщо так згадати, там, де є фільм про... Але він не такий дуже популярний, там ще, начебто, Вілл Сміт знімався, і там якраз, я не пам'ятаю, як фільм називається, але там головний герой, не головний герой, але головний антигерой побудував такого великого павука парового. І це якраз теж там було все таке зроблено у стилі стімпанку. Я тільки не пам'ятаю, як цей фільм називається. У мене у знайомої якраз була гітара ось в такому стилі в стімпанку зроблена. Ні. Теж там ці були. Не бачив. Ну, зараз я цю місію пройду і я тобі скажу, як цей фільм називається. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. Потім в тебе, так, без проблем, так. Все одно там тільки 2 людини. То добре. Can we please talk about what just happened? Can we please talk about... That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Книгу про цю пригоду. Чувак, ми лише сходили у печеру. Яку книгу? Ну, камон. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? З Блэкджеком. Це точно. Deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. Я наш придумав з Блэкджеком і And showed me a small, oddly shaped container з дівчинами, with a які strange symbol on it. тебе дуже She поважають. was certain it was goblin metal, but was unable to open it. І готові для тебе все зробити. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. А ще більше вони поважають твій гаманець. The Так, reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill. точно It caught так. me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container
if she would allow me to search the Я, знаєш, castle on my щось own. одразу згадав Футураму і серію, там, де Бендер, ну, знаєш, вони, це була серія, копію на цей, на Титанік. І там, коли він в машині з іншим роботом зачинилися, і такий, дай я подивлюсь на твої мікросхеми. Я щось одразу згадав щось із цю серію. You think Ranrock murdered her? Там, де це потім, ну, цей лайнер, він, його там, ну, те, що як там сталася якась аварія, і він такий, ти ж, ну, я там вже не пам'ятаю там, дослівно, але там був такий момент, що там треба було, не вистачало місця, і він така, ти ж, до Бендера така каже, ти ж, щось вони там стоять, обіймаються, він такий каже, і вона щось така, там треба щось типу вирішувати, нам не вистачить місця. І Бендер такий, добре, сідає у цю, ну, яка вона називається, ну, цей, евакуаційну таку, як капсулу, тобто. І такий сей каже, і бувай. І так вони відчалюють. І це просто, ну, то такий момент, да, сміху. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Тупо Бендер у своєму стилі. Так, я там побачив, там завершити основні завдання, і там було 14, а ми вже 7 зробили, нам ще залишилось 7 завдань. Так що на наступному стріму ми 100% вже цю гру закінчимо. Так що будемо завершувати. Дякую всім, хто був на стріму. Тобі також. Рексі, дякую, що був. Так що це вже буде третій останній стрім. Так. А може бути і вже іще більше. Це ж таке. Зараз такі часи, так що зробиш? Так що, дякую, що дивилися. Я, чесно, не знаю, завтра буду чекати час. Так, я зроблю анонс. Так що, все, дякую, що дивились, бувайте.